Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і союзом сопричастя з Тобою, і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений, будь Боже, на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до римлян. Браття, стараймося про те, що веде до миру і до взаємного збудування. Не руйнуй Божого діла задля їжі. Все чисте, та горе чоловікові, що є їжею, призводить до упадку. Добре не їсти м'яса і вина не пити, ні того, що об що твій брат спіткнувся. Ту віру, що маєш, тримай її для себе перед Богом. Блаженний, кому совість не закидає в тому, що рішив робити. Хто ж вагається, коли їсть, уже засуджений, бо не чинить у добрій вірі. Все, бо що не в добрій вірі – гріх. Тому ж, хто може вас утвердити згідно з моїм Євангелієм і з проповідуванням Ісуса Христа, згідно з відкриттям тайни, промовченої протягом відвічних часів, тепер же об'явленої через писання пророків, завелінням предвічного Бога і розголошеної для всіх народів, щоб вони корилися у вірі. Богові єдиному, мудрому через Ісуса Христа, слава на віки вічні. Амінь. В ці дні, ці останні два тижні, постійно чуємо у посланнях апостольських слова про свободу, використання свободи. Розпочинаємо Великий піст і дуже часто в мові про Великий піст говориться про їжу. Однак дуже часто також чуємо в посланнях апостолів про те, що їжа не є, тобто чи їсти, чи не їсти, це є закон свободи. Важливо є тільки розуміти, який є сенс кожного твого учинку. Але також важливо бути уважним, як повчають апостоли, на тих, хто є поруч нас. Тому що часом твоє серце, тобто твої мотиви, можуть мати добрі переконання. Але той, хто є поруч, має інше бачення, інше розуміння, або навіть іншу релігійну свідомість, може гіршитися твоєю свободою або твоїм способом інтерпретувати віру. Тому з огляду на того, хто є слабший у вірі, ми ті, котрі вважають себе сильнішими, чи ті, котрі по-іншому розуміють свободу, є покликані бути уважні, щоб той, хто слабший у вірі, не захитався. І тому, як каже апостол Павло, для християнина є важливим споглядати Господа Ісуса. Практики, вони є важливими. Однак через практики ми інтерпретуємо того, кого споглядаємо, того, кого любимо. Неначе розповідаємо, в який спосіб ми переживаємо зустріч із Ним. Господи Ісусе, допоможи нам також до часу Великого посту підійти із зрілістю Твоїх учнів. Допоможи нам також споглядати Тебе, дивлячись в Тебе, відновлювати нашу єдність і наш союз із Тобою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.